Вітаю вас у програмі «Влада сумчанам». Антоніна Данильченко, начальниця управління освіти Сумської міської ради. Антоніна Миколаївна, вітаю вас. Суми вже кілька тижнів живуть в умовах червоної карантинної зони. Розкажіть, як організований навчальний процес у дитячих садочках і в школах? Доброго дня всім. На сьогодні Суми знаходяться у червоній зоні, тому відповідно освіті довелось перелаштовувати форму навчання для того, щоб відповідати вимогам санітарно-гігієнічним. Проте це не було новиною, ми, звичайно, були готові. Готові були до того, що передбачувано, і нам це пояснювали, ми це чули від засобів масової інформації, ми чули від Міністерства охорони здоров'я про те, що можливе погіршення ситуації щодо червоної зони, тому ми до цього готувалися. Ще в літній період у нас працювали пункти вакцинування у школах, у позашкільних закладах, і ми одні з перших у Сумській області наблизилися до відсотку 80% вакцинованих однією або двома дозами. Освітяни показали, що вони не просто небайдужі, а працюють вони задля дітей і хочуть створити умови дітям для навчання. Знали ми ту ситуацію, що батькам би дуже хотілося навчати учнів у школах. Це, звичайно, природнє бажання, і діти повинні навчатися у школі, тому що дистанційне навчання ускладнює і процес навчання в певній мірі, і вимагає від батьків серйозного догляду за дітьми, але більша частина батьківської громади є зайнятою на роботі, і це є важливим процесом, який треба узгоджувати спільно з батьківською громадськістю. Тому знали ми про це. На сьогоднішній ми, коли вийшли, то дуже раді були, що ми мали можливість навчати учнів у школі, намагалися готуватися далі і розвивати дітей, відкрили роботу всіх гуртків, позашкільні заклади, які могли працювати з середини вересня, відповідно до законодавчої бази, приймали дітей ще до 1 вересня. І хотіли охопити як можна більше навчанням у формі офлайн, щоб діти пригадали після літніх канікул, що необхідно їм зробити для того, щоб навчання було успішним. На сьогоднішній день, да, і протягом періоду вересня, ми проводили дуже багато різних заходів з педагогами, щоб можливість була швидко переорієнтуватись на дистанційну форму навчання. Педагоги, звичайно, налаштовують себе на цю ускладнену форму роботи з тим, щоб діти могли отримувати знання, адже ніхто не відміняв і не треба його відміняти зовнішнє незалежне оцінювання. Треба учням закінчувати 9 клас, багато з них іде навчатися у вузи 2 рівня акредитації, а отже їм необхідно атестат гарний. І знання, в першу чергу, мають бути міцними в сьогоднішньому житті. На це ми націлюємо і педагогічні колективи, і, звичайно, школярів. Хотілося б звернути увагу на таку річ, ще раз ми говоримо вже про наші кадри, взагалі працюючих у галузі близько 6 тисяч, понад 3 тисячі у нас педагогічних працівників. І з кожною категорією ми протягом вересня, да, навіть серпня, вересня і от до кінця жовтня працювали над підвищенням їхньої кваліфікації, над їх фаховою майстерністю. У нас є активними, ви знаєте те, і знають батьки, ми про це доводили, і засоби масової інформації говорили весь час про сертифікацію. Це є стимул роботи педагога, тому що після того, як педагог пройшов сертифікацію, у нього є доплата 20% до заробітної плати, це гарний відсоток і гарна допомога вчителю матеріально. За цей період нової української школи, відколи почала сертифікація, в нас 37 педагогів пройшли сертифікацію. Не дивлячись на ті умови, ми з 2020 року ми є в ускладнених умовах. Ми багато вчилися дистанційному навчанню, багато займалися педагоги підвищенням свого рівня. Але бажаючі кожного року у нас є. І крім цих 37, в 21-му році теж 19 наших педагогів виявили бажання проходити сертифікацію. Цим займається Державна служба якості освіти, нова така служба, яка стежить за змістом, за якістю освітнього процесу у закладах освіти.
Це ще стосується кадрової роботи, але кадри забезпечують якісну роботу, і це необхідно було готуватися, проводити багато часу для того, щоб, знаєте, дуже багато написано, дуже багато ми проводили часу над тим, як підготуватися до звичайного уроку. Тоді не були такими активними слова, як офлайн, онлайн працювали, і вже було багато напрацювань над тим, що саме така форма роботи дасть учителю якісний урок, а дітям міцні знання. Тепер, звичайно, під час дистанційного навчання все змінилося, і треба по-іншому залучати дітей до уроку. Адже 30 тримати увагу 30 пар очей не просто вчителю через екран. Тому продовжується ця спільна робота, і з батьками школи проводять теж онлайн-зустрічі з тим, щоб ми точно не впевнені, не знаємо, скільки ж буде проходити часу ще робота наша у формі онлайн. Тому, завдячуючи педагогічному складу і керівному складу закладів освіти, ми тримаємось на такому гарному рівні. Проте ми не полишили роботу із дітьми. Були, звичайно, запитання і на електронну пошту. Ми ж спілкуємося із громадськістю батьківською, то приходили запитання, чи ми будемо продовжувати розвивати школярів, чи це буде тепер тільки робота над дистанційною формою навчання уроки, да і все. Ми не залишили жодного заходу. І на сьогоднішній день цьому допомагає міністерство на рівні України. І громадські організації навіть долучилися. Проводиться дуже багато різних проєктів і дуже багато різних олімпіад, інтернет-олімпіад, з тим, щоб діти були залучені. І дитина, спільно з батьками попрацювавши, то може знайти собі заняття після уроків в будь-якому разі. Да, дуже прикро, звичайно, що це в основному форма онлайн, і дітям знову доводиться бути біля комп'ютера. Але, ну, сподіваємося, що це буде недовго, бо діти не можуть бути без занять. Проводиться з наступного тижня, ми починаємо олімпіади. Олімпіади з предметних дисциплін з 6 листопада, які сягнуть аж і до 19 грудня. При цьому в минулому році не було у нас обов'язковості такої, але ми вже навчилися. Олімпіади теж не просто. Правда, в основному вони будуть у вихідні дні, тому дітям будуть допомагати як педагоги, так і будуть допомагати батьки підключитися до цього процесу. Але діти мають знати, і так само батьки мають знати рівень дитини. Це не є щось обов'язкове. Процес цей не обов'язковий, за бажанням. Але в минулому році ми перший раз проводили, поки налаштували техніку, поки налаштували сам процес, але 700 дітей ми охопили виключно олімпіадами. Далі робота продовжувалася і з різними конкурсами, дуже поширені, імені Тараса Родовича Шевченка, імені Петра Яцика, міжнародний конкурс, з який враховуються навіть успіхи чи результати цих конкурсів, крім олімпіад, враховуються завжди в Україні, і діти отримують стипендію Кабінету міністрів, стипендію президента України. Це приємно. Ми по 6-7 щороку маємо таких стипендіатів. Далі стипендії голови обласної адміністрації, стипендії Сумського міського голови. Це таким родом, знаєте, заохочення виступає серед школярів. І все це буде продовжуватись. Враховуючи, що ми вже в режимі онлайн працюємо фактично півтора року, наскільки галузь освіти, навчальні заклади забезпечені технічно? Чи не виникає проблем із цим? Проблем, як таких, можна сказати, не виникає, тому що, але кожного разу в нас є нові і нові завдання, тому що техніка дуже швидко застаріває, і для того, щоб цей ресурс був таким, знаєте, активним і давав дітям можливості широкі, то кожного року придбаються багато техніки комп'ютерної. Правда, не тільки придбаються ще для роботи у класі. Ми багато в минулому році закупили камери для того, щоб можна було навіть той період, коли діти, хтось хворів, то ми освоїли вже
так роботу, процес, верніше, освітній процес в такому режимі, що клас працює в школі, а підключається 1-2 чоловіки з дітей, які там були на лікарняному або ще не мали іншої змоги. Тому життя йде вперед, і освіта хоче відповідати вимогам суспільства. Тому в минулому році ми багато витратили коштів на оснащення саме технікою комп'ютерною, обладнанням різного роду для покращення якості освітнього процесу. Інтернет швидкісний прокладали, додавали. І не можу говорити, все-таки є в нас ще проблеми, особливо в центрі міста, в початок освітнього процесу, в ранішній період, то часто, як говорять діти навіть, що інтернет завис. Це, знову ж таки, необхідно підвищувати потужності. Дуже, знаєте, коли не було дистанційного навчання, був інтернет в школі, був, підключили там до 3-4 кабінетів, і якби вистачало таких потужностей, тепер кожному вчителю треба з кабінету вести урок, тому тепер постало, це вже стало не просто якимось там розкішним процесом, це стало необхідністю, тому знову ми над цим працюємо. В цьому році вже на це витрачено декілька мільйонів, але не завершуємо ми цю роботу, продовжуємо і далі. Щодо вакцинації освітян, я хотіла спитати, скажіть, будь ласка, який у нас відсоток вакцинованих працівників освіти, чи є заклади, в яких педагогічні працівники не допускалися до освітнього процесу? Ні, таких випадків у нас не було, тому що, ще раз говорю, що ми одні з перших були категорією серед громади, які досягли вищого результату. На сьогоднішній двома у нас як в садочках на вчорашній день, так і в школах 98%. 165 працівників, це не тільки педагогічних, а працівників закладів освіти, мають довідку про те, що сьогодні їм є протипоказаним щеплення. А от 2% ще не були вакциновані навіть однією вакциною. Все стане, ми над цим працюємо, і нам до 8-го, як і всім, переліку, відповідно до постанови, є перелік професій, які мають бути 100% мати щеплення. Тому 8 листопада мають вже залишитися в школі і в садочку ті, які мають люди, які мають щеплення. Цього ми, звичайно, до 8-го. Я впевнена, що маємо досягнути такого показника, бо інакше школа не може працювати в повному. Ну, тут уже школа буде працювати, і садочок буде працювати, а доведеться застосовувати неприємні речі до тих працівників, які не мають щеплення. Я думаю, що за цей тиждень, оце я говорила на вчорашній день, у нас ще цілий тиждень, бо ми на вихідних, на цих у нас 44 чоловіки, які пройшли вакцинування, ті, хто не був вакцинованим. І необхідно ж домогтися, щоб 2 дози вже було вакцинування у кожного працівника. Я думаю, що це така річ, знаєте, потрібна всім. На цим багато сьогодні тільки лінивий не говорить про вакцинацію, хоча є і ті, хто дуже проти, ми це знаємо, мабуть, у людей свої погляди, але я вважаю, що ті, хто працюють в освіті, вони мають ще, крім такого фахового погляду на свою роботу, мають ще, щоб погляд у них був просто людський, не може. Знаєте, ще ж питання стояло у нас до цього року, це в цьому році якось менше і швидше відбулося, тому що іншого роду вакцинація була на парі. Ми ж, діти також проходять щеплення, знаєте, по всій Україні були такі періоди, і були процеси навіть судові, коли батьки, коли не допускали дитину без щеплення, да, бо в колективі теж повинно бути щеплено дітей 80%, щоб не поширювалися вірусні захворювання. І якщо школа відстороняла таку дитину, то батьки навіть до суду направлялися з таким питанням. А ми ж педагоги були задіяні в цьому процесі, і ми теж переконували батьків, що необхідно дитині щеплення. То на сьогоднішній день мені навіть дуже дивно, коли педагог може стояти осторонь і думати, що а я, можливо, не буду мати щеплення з якоїсь там причини. Якщо є довідка, зрозуміло, що ніхто не може проти говорити щось проти лікарської довідки. Лікарям видніше, вони в цій справі фахівці. І якщо вони видали таку довідку, якщо реальна ця довідка, то
ніхто не може вживати і чинити якісь дії до працівника, який має довідку. Але довідка – це ж не всім її видають лікарі, а тим, хто дійсно на сьогоднішній період. Вона може бути тимчасовою, і так само її тоді використовують педагоги. Але з 8 листопада має бути 100% категорія працівників шкіл, садочків. Всі мають бути вакциновані. А говорячи про дошкільні заклади, то ми ж не припиняли там освітнього процесу. Кожного дня приходять працівники на роботу, кожного дня з маленькими дітьми, навіть малесенькі дітки, вони ж не відходять від вихователя чи няні. Як вони можуть бути невакцинованими? Тут уже ж і стосовно такого, знаєте, поняття, як не заподіяти шкоду такій маленькій дитині, що ж за працівник закладу освіти, який не хвилюється за тим, щоб навіть сам він не заподіяв шкоди цій маленькій дитині. Як діти переносять цю хворобу ковід? Ми ж бачимо, різні є, і в нас скільки дітей на сьогодні в лікарні вже, особливо дельта більш такий і швидше поширюється, ми це вже розуміємо і читаємо. Він більш агресивний, цей вірус, тому захищати, вважаю, кожна свідома людина має стояти на позиції, що моє вакцинування захистить не тільки мене, а і членів колективу від хвороби. Тому ми багато на сьогодні працюємо, щоб територія закладу освіти була безпечною для всіх учасників освітнього процесу, щоб була колективна безпека. Ми працюємо над виробленням колективної безпеки в закладах освіти. А працює зараз правило, що не допускаються на територію навчального закладу батьки, родичі? Чи можна? Знаєте, це правило має працювати, написано воно чи не написано, а немає такої потреби батькам і про родичів взагалі, я вважаю, що дуже нескромно родичам ще наполягати на тому, щоб зайти в заклади освіти. Маленьких дітей, оскільки ще погода дозволяла, то і приймали на території закладу вихователь із помічником вихователя, зранку приймали і роздавали дітей батькам додому, ввечері теж намагалися бути. Де рекомендації, ми знаємо медичних працівників, нам ті, що діти мають бути більше на свіжому повітрі, щоб менше вони знаходилися у приміщеннях. Так само і в школах ми організовували, особливо минулому році це було дуже поширено, коли починався освітній процес, ми організовували зелені класи, і у нас рекомендації міністерства були, і міністерство має на увазі нашого профільного і охорони здоров'я, з тим, щоб як можна більше уроків проводилися на свіжому повітрі, щоб убезпечити дітей від такої важкої вірусної хвороби. Зараз уже погода не дозволяє, останній місяць осені, і у зв'язку з цим в мене запитання щодо такого питання, як опалювальний сезон. Чи всі заклади освіти зараз із теплом, чи є у нас якісь проблеми, зокрема в зоні обслуговування котельні північного промвузла? Всі заклади освіти на сьогодні в місті Суми із теплом. До жодного закладу всі отримують теплопостачання. На території північного промвузла нам підключили Суми Теплоенерго, провели підключення до тепла. Ще днів 10 тому почали цю роботу, тому всі, коли діти вийшли з канікул, то не тільки в садочках, а в школах всі мали вже опалення. Ну і на завершення ще одне запитання. Конкурс «Вчитель року», який проводиться кожного року у нас традиційно. Як він проходитиме у цьому році? Чи буде переведений в режим онлайн, як і все, власне, зараз? Люблять педагоги цей фаховий конкурс. Вони мають можливість представити свій досвід, поділитися досвідом, свої надбання педагогічні цілому загалу, не тільки педагогів, а це ж міський конкурс. Наприклад, спочатку шкільний конкурс відбувається, далі міський, обласний. В цьому році міністерство пропонує ці конкурси, але поки що проводиться він в заочному такому, ще очно не зустрічалися. У нас 14 педагогів виявили бажання спільно із центром педагогічного, з Центр професійного розвитку педагогічних працівників. Ми готуємося, міського конкурсу як такого не відбудеться, але буде обласний, тому ми готуємося. Як буде далі, будуть розвиватися наші можливості, які будуть і події, то буде далі. Але на сьогодні місто Суми буде представляти кращий конкурс педагогічних працівників, за бажанням, звичайно.
А згідно цього конкурсу мають бути там майстер-класи, практичні заняття, відкриті уроки. Як це буде проходити? В онлайн-режимі. Уже ж ми навчилися. Спочатку нам це не подобалось, тепер ми вже якби цікавимося цими моментами, ми проходили багато вебінарів, то все вже вийде. В нас і в минулому році були ж деякі конкурси проведені таким чином. Тому це цікаво. Знаєте, навіть у такий важкуватий час не можна ж зупинятися на півкроку, треба йти далі і вдосконалювати свою роботу, свою фахову майстерність, передавати іншим досвід. Професія педагога вимагає все рівно йти на крок вперед з тим, щоб ти вів за собою дітей. Діти поважають успішних педагогів, їм хочеться працювати з успішними педагогами. Давно ще Симон Соловейчик говорив, що тільки успішний педагог виховує успішного учня. Ця істина залишилась і на сьогодні актуальною і активною. Тому стараємось, хочемо, думаю, що можемо надавати освітні послуги в місті Суми на високому рівні. Дякуємо вам.